вітання усім, хто зараз з нами. Близько 1500 пожеж в екосистемах сталося цього року на Тернопільщині, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій в області. Що призвело до цих пожеж, а також які їхні наслідки, говоритимемо сьогодні разом із гостем студії. А це перший заступник начальника Державної екологічної інспекції в Тернопільській області Юрій Рослий. Вітаю вас. Добрий день. Серед причин більшості пожеж в екосистемах спалювання листя та інших природних залишків, зазначає речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Ірина Крупа. Пожежа поблизу Тернополя охопила площу понад 4 гектари. Дивимося відеоматеріал, потім повернемося. Причиною таких займань може бути тільки людська діяльність. Тобто люди спеціально підпалюють сухості, очерет та такі от на відкритій території. Шкода від таких дій неймовірна, тому що випалена земля, вона буде потребувати багато років, щоб відновити свою структуру і свою родючість. За словами Державної служби з надзвичайних ситуацій, тільки минулими вихідними було зафіксовано 15 пожеж в екосистемах. І причиною називають, зокрема, спалювання листя і природних залишків інших. У вас хочу запитати, як екологічна інспекція безпосередньо стежить за таким порушенням, як спалювання природних залишків? Знаєте, питання забруднення атмосферного повітря та повітря та пожеж в екосистемах – це є загальнодержавна проблема, і особливо вона весною і восени загострюється, коли спалюються пожнивні рештки, коли спалюються на городах залишки сільськогосподарських рослин і таке інше, коли проводяться відповідні догляди за сільськогосподарськими угіддями. І ми, в принципі, тішимося з того, що всі піднімають на сьогоднішній день це питання. Піднімають громадяни, піднімає громадськість, піднімають громадські організації, піднімають засоби масової інформації всіх рівнів, і в тому числі і сьогодні ми знаходимося на передачі, яка є по часу надзвичайно актуальною. Екологічна інспекція стурбована цією ситуацією, і зараз практично всі сили кинуті на боротьбу з цим злом. Ми бачимо, що в динаміці за останні роки, от в цьому році, появилося все-таки розуміння трошечки цієї проблеми. І стурбованість, і одночасно розуміння. Якщо ми минулі роки заставали десь когось на подвір'ї, хто спалює листя або якісь відходи, і вони доказували, що це моє подвір'я, що це ви до мене не пхайте, що хочу, те й роблю, і уникали адміністративної відповідальності, то на сьогоднішній день, коли ми застаємо за цією роботою мешканців, то вони кажуть, знаємо, що не можна, але от так сталося, вже більше не буду. Тобто і чим раз, тим більше таких випадків. Це говорить про те, що все-таки робота і інформаційна, і інша, вона робить свої результати. Доводити до населення ситуацію про шкідливість, доводити питання відповідальності, робити конкретну роботу. От на сьогоднішній день цим займається інспекція. В плані і попередження цих порушень, і в плані притягнення до відповідальності, якщо вони такі є. То ви в основному попереджаєте порушників чи штрафуєте? Ну, ні. У нас тими статтями адміністративного кодексу, якими передбачена відповідальність за такі порушення, не передбачено попередження. Є конкретні штрафи, які треба сплатити в дохід бюджетів місцевих і державних. Тобто ми побачили, зокрема, ці наслідки, до яких призводить спалювання листя та інших природних залишків. Чому так часто порушення трапляються? Розумієте, тут якщо говорити про наслідки і про шкоду, яка природним екосистемам і взагалі природі завдають такі явища, як випалювання рослинності, то треба сказати, що тут є цілий комплекс. По-перше, що забруднення атмосферного повітря. І забруднення не простими речовинами, а якщо згорає пластик, то це діоксини, це канцерогенні речовини. Якщо згорає гума, то це сажа канцерогенна. Якщо згорають інші
рештки, то це викиди СО2. Одним словом, люди страждають від цього. Ну, ви бачите, на сьогоднішній день там по цілій Україні піднято це питання, наскільки воно в Києві, засоби масової інформації, громадяни стурбовані цією ситуацією. Це з одного боку. З другого боку, шкода екосистемі – це коли згорає, от так, як ми бачили в сюжеті, коли згорають очерет у Білій, я так зрозумів, це був зафіксований цей випадок, а це є заказник загальнодержавного значення орнітологічний, то це є шкода, там гніздівля водоплавних і інших птахів, там їжаки і хом'яки, там змії, плазуни. Ну, тобто це зовсім вбивається все живе. І через те сказати, чи думати, чи це шкідливо, чи не шкідливо, це просто до того. Я мав таку можливість брати участь в одному розслідуванні Міністерства екології за результатами пожежі на Волині, де згоріло одноразово більше 12 тисяч гектарів лісу. Нас такого, Богу дякувати, немає, то це важко було передати ті враження, з якими я там ходив по тих лісах. Це і трупи, і кабанів, і косулі, і білочок, і їжаків, і плазунів, і всіх це все лежало, бо воно просто не могло втекти. Ну, а крім того, ще й згорило стільки лісу. Тобто шкода однозначно. Вам вчені би розказали дуже багато про ґрунтознавці, про те, як вбивається ґрунт. Адже гумус – це є саме найдорожче, що в ґрунті. Воно утворюється мікроорганізмами і черв'яками. Після того, як полем по стерні пройдеться така стихія, як пожежа, то там нічого не лишається живого. От вам і вплив на ґрунти. Яка відповідальність за спалювання природних залишків? Порушується цим самим, порушується багато законів. Відповідальність за порушення, які передбачені. Цей закон про охорону атмосферного повітря, це закон про охорону навколишнього природного середовища, закон про тваринний світ, закон про рослинний світ, бо підзаконним актом його є правила утримання зелених насаджень в місті населених пунктах, а там чітко передбачено заборона спалювання в населених пунктах залишків і рештків сухої рослинності та листя. Це закон про відходи, де заборонено спалювати відходи, їх треба в відповідності до чинного законодавства утилізовувати. От. І інші закони, за які відповідальність настає. Адмінкодекс передбачає декілька статей, за які настає відповідальність. Це і 77-ма, це і 77-ма перша, це спалювання рослинності, 82-ма поводження з відходами, 153-ма це є знищення на зелених зонах газонів, і 152-га – це порушення правил благоустрою населених пунктів через те, що чітко правилами благоустрою заборонено спалювати листя. І відповідальність за цими статтями в вигляді штрафу від 170 до 1700 гривень, в залежності, яка приміняється стаття. А крім того, є можливість нараховувати збитки, коли зафіксовано на територіях та об'єктах природозаповідного фонду, от як в даному випадку в Білій, то там це є знищення території природозаповідного фонду. І якщо будуть відповідальні встановлені, то їм світять дуже серйозні збитки, крім штрафів. Аналогічна ситуація із знищенням газонів, якщо спалюються газони в населених пунктах, там теж передбачена відповідальність. Окрім того, ще є і кримінальна відповідальність за статтями 245-252 Кримінального кодексу за випалювання, яке призводить до серйозних наслідків, і 252-га кримінальна відповідальність за знищення території природозаповідного фонду. От така десь приблизно відповідальність. Тобто, ну, громадяни повинні знати, що такі речі, вони не приходять безслідно. Скільки порушників зафіксували цього року? Ну, ви знаєте, ми напрацювали разом з органами місцевого самоврядування і правоохоронними органами, напрацювали алгоритм взаємодії в таких випадках, як хто має діяти. І він заключається в тому, що, ну, в першу чергу громадяни повинні працювати з громадянами. Тобто, ну, так як в Європі, куди ми так хочемо попасти, там якщо сусід палить
і вам дихати важко, то тут же буде викликана поліція і реакція настане. Там некультурно і не прийнято робити сусідові такі збитки. А в нас поки що на сьогоднішній день, от громадяни з громадянами, я рахую, недостатньо працюють. Тобто тут є свідомість, культура і самосвідомість. По-друге, органи місцевого самоврядування на місцях, міські, сільські, селищні ради, їх виконавчі органи, вони зобов'язані у відповідності до законодавства проводити і роз'яснювальну роботу, і фактично виконувати роль правоохоронних. Через те, що 152 стаття адмінкодексу – це порушення правил благоустрою, це адмінкомісії органів місцевого самоврядування та вповноважені органи мають право їх розглядати і притягувати до відповідальності. По-третє, ми рекомендуємо громадянам у випадку, якщо вони побачили, чи на приватних територіях, чи на територіях загального користування, чи на сільськогосподарських угіддях, телефонувати на 102. Адже не дивлячись, як ми не будемо старатися, ми не зможемо попасти там за півгодини в крайню точку області і зафіксувати це порушення і зловити порушника на місці скоєння порушення. І через те ці функції виконує Національна поліція, своїми нарядами виїжджають, фіксують це порушення і потім направляють нам матеріали. Матеріали, протокол акту огляду місця події, встановленого порушника, ми викликаємо, притягуємо до відповідальності. Крім того, ми просимо громадян і просимо і балансоутримувачів територій, і користувачів сільськогосподарських угідь пильнувати ту ситуацію і не допускати того. І десь все ж таки, приблизно, скільки порушень? Приблизно такий алгоритм працює. Ми реагуємо, інспекція відреагувала і реагує на кожне порушення в даному випадку. Ми підключаємо і свій інститут, у нас є громадські інспектори, 30 чоловік, які розкидані по області, проживають територіально, і вони мають право і складати протоколи за цими порушеннями, і потім разом з нами, з громадські інспектори, привозять свої матеріали, ми приймаємо рішення. На сьогоднішній день близько 60 рейдів проведено тільки інспекцією, і притягнуто до відповідальності 65 порушників. Чи мало, чи багато. З кожним роком більше, але ми очікуємо, що ця ситуація... Але ми бачимо, що тільки пожеж трапилося близько 1500, і, зокрема, серед причин називають спалювання природних залишків. І при цьому за це порушення притягнено до відповідальності лише 60 людей. Ну, в даному випадку ми не можемо через те, що там, от, наприклад, є такий алгоритм роботи нашої з органами ДСНС, вони фіксують за викликом, їх викликають і вони фіксують загоряння. Вони фіксують загоряння і акт про пожежу направляють нам. І ми в випадку, якщо є порушник, якщо є користувач сільськогосподарських угідь, ми його викликаємо для пояснення. Якщо там є його вина в порушенні того чи іншого законодавства, про яке я говорив раніше, ми його притягуємо до відповідальності. І через те, ну, тут цифри роботи нашої тільки служби і тієї, скільки пожеж сталося, вони не суєзмірні, їх не можна порівнювати. Ми вживаємо вичерпних заходів щодо попередження таких явищ і притягнення до відповідальності за них. Близько 7 тисяч пожеж в екосистемах сталося цього року на Харківщині, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Які причини невтішної статистики дізнавалися наші харківські кореспонденти? Ах, молодці! Ай, молодці, очистили нарешті свою територію від цього листя проклятого. На цих кадрах будинки огорнуті димом. Відео опублікували в соцмережі сьогодні вранці. Такий же дим був і на вулиці Ільїнській. Це район Холодної Гори, каже Михайло Санельченко. Це ось як тільки починає листя опадати і починають спалювати. Причому по всьому мікрорайоні, а не те, що там. Я от живу у цьому будинку, вікна йде такий туман, дим, що не дай Бог. Приватні особи постійно. Причому і вночі, і ввечері. Це взагалі жахливо, звичайно. За останні два дні рятувальники близько сотні разів гасили займання трави та сухого листя. Половина пожеж сталася у Харкові, каже речник надзвичайників області Ігор Лупандзін. За його словами, за рік таких пожеж в області трапляється близько 7 тисяч. 55% цих пожеж
які сталися в Харківській області, це пожежі в екосистемах. Мають на увазі, що це суха трава, лісова підстілка чи сміття, яке спалюють місцеві мешканці на своїх приватних ділянках чи на полях. Викидається трубка для збору повітря. Ось вона. Прилад буде 20 хвилин повітря це збирати та робити після цього усередину пробу оксиду вуглецю. Наталія Драч завідує лабораторію Харківського гідрометцентру. Тут визначають якість атмосферного повітря. Каже, нинішні показники вмісту вуглецю в повітрі не перевищують норми. Норма у нас 5 міліграм на кубічний метр. У нас сьогодні вранці у середньому було від одиниці до 2,2 по всьому місту. Внаслідок спалювання листя виділяється чадний газ у повітря. Чадний газ є дуже агресивним газом і смертельно небезпечним. Для людини це проявляється у тому, що він поєднується з гемоглобіном крові і може викликати отруєння і задуху людини, і так зване кисневе голодування. За законом, випалювання листя карається штрафом від 170 гривень для приватних осіб. Для посадовців від 850, каже начальник відділу поводження з відходами Харківської екологічної інспекції Денис Фарафонов. Десь у когось палять регулярно там кучу листви. Десь у когось регулярно спалюють купу листя. Людині важко дихати через це. Вона може поскаржитися до інспекції. Тоді виїжджає інспектор і штрафує безпосередньо порушника. Денис Фарафонов говорить, цього року за спалювання листя оштрафували півсотні людей. Чи пов'язуєте ви значну кількість порушень з незначною відповідальністю за це порушення? Звичайно, матеріальна відповідальність за порушення, вона є суттєвим фактором. Я навожу приклади, і коли збільшують штрафи за незаконне полювання, за незаконне добування диких тварин, за самовільні порубки лісів, які збільшилися в 10 разів. Там вже є про що говорити, там є суттєві суми, про які говорити, але 170 гривень, ну, в принципі, це не є сума, яку можна сказати, що це є оптимальна для того, щоб людина дуже добре задумалась про те, чи буде вона на другий раз робити. Ми виходимо з законодавчими ініціативами напряму через свій центральний орган виконавчої влади, через обласну державну адміністрацію щодо посилення штрафів за такі явища. Тобто, вважаєте, якби штрафи були більшими, порушників було б менше? Окремо це питання не можна розглядати. Тут повинна бути і культура, тут повинна бути свідомість, тут повинна бути просвітницька робота, тут повинен бути великий пласт інформаційної роботи, і тут повинна бути і відповідальність. Але все ж таки, як щодо того, що незначну кількість людей притягнуто до відповідальності, навіть із цими незначними штрафами? Ну, я вам ще раз хочу пояснити, що на сьогоднішній день немає в кожному випадку, коли є зафіксована пожежа, немає людини, якої застали на місці скоєння цієї події. Ні правоохоронні органи, і ми виїжджаємо по оперативних дзвінках, ми приїжджаємо, воно вже догорає, чи ті самі очерети, чи ті самі десь насадження зелені. Тобто люди уникають такої відповідальності, якби в кожному випадку. І ці випадки, які ми бачимо, і немає порушника, вони просто фіксуються, якщо є там збитки, і їх можна порахувати по відповідних методиках. То ми ці матеріали узагальнюємо і передаємо в правоохоронні органи, які мають компетенцію проводити слідчі дії. І якщо вони встановлюють порушника за рахунок слідчих дій, ми повертаємося до цього питання і знову ж таки людину притягуємо до відповідальності. І якщо так сказати, то ми вживаємо всіх заходів. А оця різниця, про яку ви вже наголошуєте другий раз, це ті випадки, коли просто немає порушника. Факт є, а порушника немає. Ні органи ДСНС, ні органи Національної поліції, ні природоохоронні органи на місці не застали. Два адміністративні протоколи за спалювання листя за 2 години рейду зафіксували інспектори у Кропивницькому. Подробиці у наступному сюжеті.
До інспекторів підходить голова кооперативу Сергій Стукал. Каже, не бачив, хто біля гаражів спалює листя. Я тільки побачив. Ви бачили, що я йшов знизу? В кооперативі був. Я звідки можу все бачити. Ви знаєте, що ви ж повинні контролювати свою територію. А я чим займаюся? Треба вести якусь профілактичну роботу з членами кооперативу. Тому що, бачите, ну, палять. Це не перший раз. Ви ж знаєте це. Інспектори складають протокол на Сергія Стукала. Тут 11 гектарів території. От ви бачили, я знизу прийшов. Я ходив, дивився. Зараз потрібно на ту сторону ще прийти подивитися. Це час хтось підпалив. Ну, 1300 гаражів. Далі учасники рейду переїздять на Стару Балашівку. Це палить листя у своєму дворі мешканець будинку Володимир Слюцький. Інспекторка пояснює йому, що потрібно робити з листям. У вас їде екостайл, його треба можна збирати в мішки і викидувати. На чоловіка складають адміністративний протокол. Володимир Слуцький відмовляється його підписувати. Говорить, не знав, що листя палити не можна. Ну повісити якесь об'явлення, що-небудь, щоб я не знав, що. Я інвалід. Куди мені вести? Що мені робити? Він сам погасне. По крайній мірі, я пожару не зроблю. Я подивлюся, понаблюдаю, щоб він сам по собі погас. Діло не в тому навіть, то вопрос пожарників. Заступник начальника міської спецінспекції розповідає, які штрафи передбачені за спалювання листя. На громадян передбачені штрафи від 340 гривень до 1360 гривень. За дане порушення також це входить, і запаління листя, сухої рослинності, там, гілля, ну тощо таке. Палити взагалі забороняється. От. Тим більше, якщо там пластик ще присутній, то взагалі там вже ж не можна дихати ним. От, на керівників підприємств, установ, організацій там більші штрафи передбачені. Там від 850 гривень до 1700 гривень. При спалюванні листя у повітря виділяються шкідливі для здоров'я людей речовини, розповідає речниця Держпродспоживслужби в області Наталя Шевченко. Це і чадний газ, і різні канцерогенні сполуки, важкі метали тощо. Зокрема, це бензопірен, речовина, яка здатна в людини викликати онкологічні захворювання. До чого призводить те, що людина вдихає разом з повітрям ці сполуки. Найперше – це дертя в горлі, кашель, подразнення слизової оболонки рота, слизової оболонки носа. Якщо людина вдихає постійно таке повітря або людина має слабкий імунітет, це може призводити до хронічних захворювань дихальної системи, хронічних бронхітів або навіть бронхіальної астми. Отже, ви зазначили про те, що 60 рейдів провели. Чи визначили, де найчастіше порушують в регіоні? Скрізь. По всій області. Немає такої статистики, по-перше. По-друге, відчувається по інформації, яка надходить з районів, по тих дзвінках, які поступають до нас на гарячу лінію, дуже багато скрізь. Ну, але так можна наголосити на тому, що крім Тернополя є дуже багато кооперативів садових. Ну і там фактично кожен собі на дачному кооперативі згріб і підпалив. І ми туди рейди так само робимо. Через те треба боротися у всіх місцях. Усі органи місцевого самоврядування на місцях мають роботу в кожному районі. Що робити з листям чи іншими природними залишками? Ну, треба зрозуміти, що ці всі і листя, і природні залишки – це є органіка. А нашій землі чого не вистачає? Органічних речовин, як правило. І через те ми навіть рекомендуємо і говоримо про те, що в парках, скверах, на зелених зонах листя не треба прибирати, так як стоять мішки ті 100-літрові вздовж доріг і позрібали в парку. Це листя є добривом, так само, як на городі і пожнивні рештки. І бадилля, і все, коли його перекопати, коли його закомпостувати, то це є, знову ж таки, гумус на наступні покоління. А ще ту компостну кучу та й полити трохи М-організмами, мікроорганізмами, які розвиваються дуже з великою швидкістю. Це є емочка, родючість, це є спеціальні такі препарати, це є сяйво. То там за 2 тижні, за 3 тижні, а на весну, то ви будете мати прекрасний добриво для своєї ділянки. Тобто все ж таки краще залишати так, як є, і звичайно, це принесе значно більше користі. Якщо коли говорити, спалювати, що означає це для ґрунтів? Фактично знищуються всі мікроорганізми, і черв'ячки, і всі мікроорганізми, які
беруть участь у процесі гумусоутворення. І через те, звичайно, в цьому плані, а крім того, вигорає поверхневий шар, а крім того, порушується структура ґрунту. Одним словом, спалювання не дає жодних позитивних якихось моментів. Тобто для доброго фермера це однозначно не вихід, коли спалювати природні залишки? Заборонено. І на завершення нашого ефіру наголосіть, як боротися з паліями листя. Ще раз наголосіть, куди звертатися. Звертатися і на телефон гарячої лінії Державної екологічної інспекції. Він є на нашому сайті, він є в засобах масової інформації. Звертатися в Національну поліцію на телефон 102. І звертатися в органи місцевого самоврядування на місцях. Всі втрьох ми зробимо так, щоб цього явища негативного було менше в нашій області. Тож я дякую вам за участь у нашому ефірі. Дякую. Нагадаю вам, що ми спілкувалися з першим заступником начальника Державної екологічної інспекції в області Юрієм Рослим. До зустрічі в ефірі. До зустрічі.